от, як кажуть, тут на землі, якій зараз я перебуваю, а саме земля Нижня Австрія, в самому східному городі Республіки Остерайх, Республіки Австрія, який називається Хаймбург ан дер Донау. Східніше вже за його нічого немає. Далі тільки села. Села і австрійські поля. Тут почав зробку з дуже такої чудової гори Браунсберг. Але висока, де там з метрів 300. 300, може, тут небагато, навіть 300 по-моєму чимось. Неважливо, це насправді неважливо, тому що метраж для науковців, для наших, головне вид. Це така скаля, дуже така підвітрена. Я бував на неї, щось більше не маю бажання. Ну, там види дуже гарні на Словаччину, видно хорошо. Хорошо видно завод Volkswagen на Домному березі. Ну, обзор такий, і навіть Віну, гарну погоду, Віну та Альпи можна побачити. У підніжжі цієї гори, така східна частина цього города є, в якій така дуже розвинена галерея Данубія є, тут різні супермаркети, тут маємо китайський ресторан, це червоний, магазини, і напроти цієї гора Шлосберг з замком, де жили хазяїва цього города, які от мадяр і от турків охороняли цей штат. А ось ж, східна межа цього города. Унгатор. Ось, мадярські ворота. От так вона тянеться до Дунаю, такою фортецю. Усі віки цей город відігравав східну фортецю Габсбургів і боронив. Ось, власне, назва Унгатори свідчить від кого, від мадяр. Ну, свого часу вони, кстати, турецькими, здається, називалися ці ворота східні. От, ну, тут бачимо вже плита додавлена, нова. Це щось із новшества, це дорогу прорубали, так як оригінальні ворота трошки довіше знаходяться. Це прорубили, бо треба було зберегти оригінальні ворота, а нову дорогу можна зробити було і прорубати дірку стіни, якби стіною нічого не сталося. Як ми бачимо, вона далі продовжує свою функцію нести оберемок середньовіччя. Город, до речі, цей, да, середньовічний, він здавна таким став, з 1244 року, здається, перша згадка. От звідсіля дуже гарно видно Шлосберг. І от і саме ворота, через які ходив колись вози. От, главні східні ворота. Тут дуже таке площа цікава. І, ну, машина поїхала по бувшій головній дорозі в середньовіччі. А зараз, тепер те маємо таку от главну дорогу модерну. Набагато ширше, набагато зручніше. Але так як ці європейські дороги, вони достатньо вузькі проти доріг, які ми привикли на просторах посовка бачити. О, це тут маленька площа. Це Гельграмфеамт. Ну, тут поштова служба знаходиться. О, тут можна замовити послуги, купити засоби телефонної комунікації, ну і його сплатити, ну, якісь крізь у всіх країнах. Ну, також, не входячи в пошту, можна захватити з собою газету. Не за дуже дешеву ціну, до речі, як ціна нормальна. Нагадаю, що сьогодні субота, більшість всього закрито тут. Ну, плюс до всього, ми маємо локдаун, тому тут і без суботи нічого не працює. От, вітрини, магазини вже прикрашені різдвяними штуками. Нагадаю, сьогодні 5 грудня в Австрії Крампуснакт святкується. Крампуснакт, так, і Крампуснакт. Тобто це переддень Дня Святого Миколая, який завтра буде. Люблю цей період, ну, взагалі у Європі, не тільки в Австрії. Це дуже красивий період, і в Віні чудово в цей період побувати. Тобто Відень по-українськи.
Тут дуже гарний будиночок з таким вирізбленням середньовіччя. А написано на ньому, що це гастхоф, тобто, ну, гостинний двір. По суті, він такий цікавий. Так, наконець-то дійшли до Гауптплаца, тобто головної площі. Тут маємо Ротхаус, де сидить голова міста. Не пригадую його назву, прізвище. Ну, в общем, непоганий дядька. І що саме цікаво, от в Хаймбургу, як і власне в цій нижній Австрії, маємо прапор з кольорами, подібними до України. І що саме цікаве, коли він вертикально буде вивішений, ну, так як він має бути, то синій буде вгорі, бо він збоку. От. А це адвенкаранс. Дуже люблю ці адвенкаранси. От уже одна свічка, ні, здається, дві свічки горять. Непорядок. Хоча сьогодні у нас немає ще другого адвента. Або свічка, або сонце відбуває. Ось такий от традиційний, без всяких модерних віянь, адвенкранс тут. Я люблю традиційні кранси, без всяких лишніх прикрас. От, як от сусідні Братиславі наставили, непонятно що. От, а це все-таки по духам старим. Віє. Ну, от церков, кірха, як кажуть на Україні, ну, взагалі правильна назва Римо-католицька кірха. Ну, от. Ну, нам різниці немає, яка вона християнська. Дуже така, для такого немаленького городка, велика, я би сказав, вже просто не банальна.